В селі Великий Бубрик Сумського району троє бійців територіальної оборони 16 березня прийняли нерівний бій з російськими окупантами. Це все, що лишилося від будинку, з якого відстрілювалися українські захисники. Вони вже сюди йшли ціленаправлено. Росіяни? Так. Вони з Гребенюковки чи з Каменного, з гори йшли ціленаправлено. Вони вже йшли по хатам. Де атовці, де хто. Вони знали? Так, да, вони вже знали. Побоюючись, що росіяни можуть повернутися, чоловік попросив не показувати його обличчя. За його словами, один з російських офіцерів потім вихвалявся, що перед наступом на село вони 5 днів спостерігали за переміщеннями українських бійців за допомогою квадрокоптера, тому знали, куди направити техніку. Вогонь з БМП вели з цієї позиції. Тут і зараз лишилися сліди від траків цього легкого танку та гільзи від крупнокаліберного кулемета. Довершив справу російський гранатометник, каже чоловік. Вроді двох забрали, один вроді згорів. Доля полонених наразі невідома. Троє бійців тероборони, що відстрілювалися, були не місцевими. Окрім цього, росіяни обікрали магазин побутової техніки та школу, кажуть місцеві. Вони у школі не бачили інтерактивних досок. Поснімали і комп'ютери, і все. Позабирали із школи теж. Повивозили. З магазину битовий, у нас магазин був теж. Техніку все повивозили оттуда. Залишили Великий Бобрик росіяни 26 березня.